Тут є світлини з наших поїздок, які ми їздили безпосередньо в зону АТО. Тут на цих світлинах вже є бійці, яких, на жаль, немає в живих. І сьогодні, коли я побачила їх знову, то, чесно кажучи, сльози не можуть не навертатись на очі. Волонтерка Юлія Берлюк показує світлини, на яких вона разом із бойовим екіпажем «Чарлік». Їхня команда з 2014 року возить допомогу на схід. Розповідає, до поїздки починають готуватися щонайменше за 2 місяці. Ми збираємо, це все приноситься на базу, або ми самі їздимо це по людях, збираємо, якщо вони не можуть принести. От, потім ми це все укомплектовуємо і веземо туди. Речі першої необхідності – засоби гігієни, одяг, продукти та техніку, а ще листівки та малюнки. За 6 років російсько-української війни, щоб охопити всю лінію розмежування та допомогти демобілізованим бійцям, вінницькі волонтери розподілили обов'язки, розповідає Олена Верлан. На схід вона їздить з 2014-го. Волонтери стали більш спеціалізовані ще, ну, скажімо, на жаль, наша, от моя спеціалізація – це стала евакуація 200, крім госпіталя. Є волонтери, які займаються військовим оснащенням, їх чекають хлопці. Є волонтери, які займаються добровольцями. За 6 років 1 мільйон кілометрів проїхав ось цей мікроавтобус, за кермом якого Петро Мельничук. Волонтер розповідає, коли довга дорога, то щоб не заснути, він розмовляє із цими м'якими іграшками. А ще додає, його авто обклеєне прапорами, знають на усіх блокпостах. Я можу за кожний підрозділ розповісти, хто то що то підписував. І за кожний прапор можу розповісти. Там є прапор розвідка 25-ї бригади. Другий є прапор у мене. Мені його підписав афганець. До цієї пори я не можу його знайти. Це було у Мар'янці. За підтримку волонтери дякували вінничанам кавою та солодощами. А ще, щоб не втрачати часу і до новорічних свят відправити черговий гумвантаж бійцям, роздавали новорічні листівки, на яких містяни писали побажання українським захисникам. Я пишу, бажаю щастя і успіху вам, дякую вам за все. Написав Божого благословіння, благодаті та миру. Щоб людина прийшла жива. Юлія Вознюк, Валерій Черкашин. Новини на Суспільному. Вінниця.